Всім привіт! Сьогодні ми їдемо в бувше місто, практично близнюка Ромнів, в село Глинськ. Глинськ, на відміну від Смілого, відео про яке у мене є на каналі. Кому цікаво, можете подивитися. Ніколи не був більшим від Ромнів за чисельністю населення, як Сміле. Зате був період часу, коли Глинськ був головнішим містом, ніж Ромни, адже в Глинську був воєвода і мешкали князі, чого в Ромнах ніколи не було. А ще чим цікаве це село? Це те, що мати найкривавішого тарана всіх народів – Івана Грозного звідси. І скрізь по старих містах – брусчатка. Ця дорога – це доказ того, що це було містом, а не просто якесь там село. Ну і як бачите, цьому сотенному містечку не поталанило, так як Ромнам. Але про це трохи згодом. Загалом Глинськ – це хронологічна копія міста Ромни. На цих вершинах над Сулою люди оселилися ще за часів неоліту, понад 6 тисяч років тому. А назву свою містечко отримало від тутешньої річечки Глиняка, яка протікає просто по центру теперішнього села. І ось зараз на берегах річечки можна побачити щось більш старіше, ніж сучасний Глинськ. Пробувши місто, зараз ще нагадує багато занепавших старих будівель, які знову-таки нагадують романську архітектуру. Якщо Сміле занепало, як зараз модно говорити, із-за невигідної логістики, то з Глинськом історія більш драматичніша. Тільки цьому містечку трохи не вистачало людського ресурсу, щоб протистояти всім історичним лихам та незгодам. Але все по черзі. Взагалі, картина та сама, що була і в Смілому. Поки Глинськ був містом, тут вирощували тютюн, який згодом відвозили на Роменську тютюнову фабрику. Глиняні вироби місцевих гончарів мали великий попит в Ромнах на Ільїнській ярмарці. Ну а про смачні сливи-угорки глинської селекції знали далеко за межами Полтавської губернії. Але місту не вистачило потенціалу пережити радянську владу, і воно стало селом. Мимо залишків міста ми зараз і проїжджаємо. Свій зірковий час Глинськ отримав в часи правління литовського князя Ольгарда в середині 14 століття, коли татари, захопивши місто, почали тіснити війська литовського князівства. Так Глинськ став прикордонним містом між Великим князівством литовським і Диким Полем, яким ще продовжувала володіти Золота Орда. В цей період з волі Вітовта Глинськ став вотчиною удільних князів – глинських. До місця, де стояв їх замок, ми зараз і направляємося. А ось так виглядає сучасне село.
ж де жила княгиня та чому у Глинська не вийшло залишитися містом? I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Це вироби місцевих майстрів. Дорога, яка вела до замку. На самій горі все копане-перекопане. Поки ми йдемо до замкової гори, розповім вам цю історію. Князі Глинські брали активну участь в спробах литовської держави дати відсіч татаро-турецькій загрозі. Так, у 1493 році турецьку фортецю Очаків погромив Глинський. А в 1505-му успішний похід на Крим здійснило литовське військо вже під проводом князя Михайла Глинського. Михайла Глинського багато істориків називають видатним політичним діячем України, Литви та Московії з кінця 15-го до початку 16-го століття. Нам дуже не пощастило, що зараз туман. Якби світило б сонце, можна було втратити свідомість від краси. Так, повертаємося до історії. Але потрапивши у немилість до наступного великого князя Жегемонда, Михайло Глинський разом з братом Василем підняв повстання, щоб відділити ці території від Литви і створити на цій території самостійне князівство. Після поразки брати Глинські перейшли на службу до великого князя Московського Василя III. Останній згодом одружився на племінниці Михайла Глинського Олені Василівні Глинській. І вона стала матір'ю царя Івана IV – Грозного. А після смерті Василя III успішно правила Московською державою як регентка при малолітньому царі Івані з 1533-38 роках. Ось так литовська княгиня породила одного із найстрашніших чудовиськ в історії. В таких ми історичних місцях подорожуємо. І все ж таки, чому Глинськ не зберігся як місто? Хоч і був він заснований за часів неоліту як городище. І було тут городище і при бронзовому віку, і при скіфах. І існувало тут городище северян. І була збудована фортеця при Київській Русі. Але ж є одна маленька деталь. Які б війни і біди не спіткали промни, ніколи не було, щоб на руменських пагорбах нікого не було. А пагорби Глинська спустошувалися як мінімум двічі, тож і не встигало місто відновлюватися кожного разу. А останню радянську навалу взагалі не пережило як місто. Ось така видатна та трохи сумна історія вийшла. Ось така справа і ось така історія. Наше завдання – це робити висновки, щоб нічого поганого не повторювалося. До зустрічі! Нас чекає багато подорожей та експериментів.